Словниковий диктант 4. Слухаємо та записуємо слова, поділяючи їх для переносу. Розпочинаємо. Вишня. Вишня. Фонтан. Фонтан. Сонце. Сонце. Блискавка. Блискавка. Завдання. Завдання. Приладдя. Приладдя. Щиглик. Щиглик. Провалля. Провалля. Морква. Морква. Цукру. Цукру. Плаття. Плаття. Фрукти. Фрукти. Багаття. Багаття. Шиття. Шиття. Нагадую, що записані слова треба було поділити для переносу. Перевіримо диктант. Вишня. Фонтан. Сонце. Блискавка. Завдання. Приладдя. Щиглик. Провалля. Морква. Цукру. Плаття. Фрукти. Багаття. Шиття.